Дякую, доброго дня, шановні колеги. Мене звати Мішана Наталія, я сімейний лікар. Дуже коротенько анонсую те, що я буду розповідати завтра, те, що ми дуже багато говоримо. На жаль, в наш час дуже знизився рівень довіри пацієнта до лікаря. Тобто наш авторитет значно впав в їх очах, і цьому є дуже багато як запитань, як і до лікарів, так і до самих пацієнтів. І перше, що ми повинні почати, це себе. І я дуже читала багато інформації з цього приводу, на що скаржаться пацієнти після того, коли вони приходять до лікаря. Перше, що вони завжди казали, їм не вистачає часу спілкування з лікарем. Тобто у них є дуже багато запитань, а час дуже обмежений. І мене часто таке буває, коли вони виходять, закінчився їх прийом, вони чекають в коридорі, поки я вийду, щоб задати мені питання, тільки вони не встигли, бо вже інший пацієнт по запису йде. По-друге, будемо чесні, всі ми люди, кожен з нас буває такі моменти, коли ми втомлюємося, багато пацієнтів, поведінка може бути трошки агресивно направлена до пацієнтів, ми можемо на них десь накричати, десь сказати, ви не записані, чого ви сьогодні прийшли, приймати не буду. Це, звісно, знижиться довіра лікаря, пацієнта до лікаря в цей час. А також, поспілкувавшись свого часу з деякими менеджерами приватних клінік, вони сказали, що так, це головне, на що зараз вони звертають увагу, і вони намагаються з цим працювати. І в мене з'явилася така ідея створити свого роду школу для пацієнтів, в якій ми зможемо більше з цими пацієнтами спілкуватися, де ми зможемо більше їм доносити інформації, як і такого як лікувального когось характеру, профілактичного характеру, підвищувати свій авторитет, налагоджувати з ними, як так сказати, відносини і збільшувати довіру наших пацієнтів до нас, тому що зараз ми починаємо активно працювати в умовах конкуренції. Раніше такого не було. У нас був, так сказати, участок, я за нього відповідаю, а що там подобається пацієнту, не подобається, вибору немає, він прийде до мене. Зараз такого вже немає. У нас конкуренція між лікарями, між центрами. Якщо ми хочемо бути професіоналами, нам перше, що треба, це вміти говорити з нашими пацієнтами. Бо як нас навчали в університеті, гарний лікар – це той, від якого вийшов пацієнт, тільки поговоривши з ними, сказав, знаєте, мені вже набагато краще. Тому завтра я більш детально розповім, як я бачу цю школу, що я хочу зробити, з чого я хочу почати. Можливо, комусь ця сподобається ідея, хтось це зробить в своєму центрі, і ми так, знаєте, всі разом почнемо це впроваджувати, тому що виграють всі з цього. По-перше, пацієнт. Він буде впевнений того, що він йде до лікаря, якому він може довіряти. І він буде притримуватися наших настанов, наших рекомендацій, і ми це побачимо в лікуванні пацієнта. По-друге, виграє лікар, тому що, скажімо так, да, зараз самореклама для лікаря – це дуже важливо. І чим більше буде пацієнтів у лікаря, тим перше, що ми для нас важливо – це зарплата, будемо да, всі чесні. По-друге, це центр, який, отримавши більше кількість пацієнтів, зможе розвивати себе. І, скажімо так, ми зможемо показати те, що ми країна, яка конкурентна способна да, в цьому плані, в медичному. Ми познайомилися з Константином Олександровичем в той час, коли я закінчувала навчання в школі, присвяченому комунікаціям і менеджменту в сфері охорони здоров'я. Я працювала над цим проєктом досить довго. У мене пішло 8 місяців, поки я сама зрозуміла, яке я хочу побачити. І що я хочу дати пацієнту. І я буду дуже рада поділитися своєю ідеєю, щоб ми змогли ось це впровадити, тому що як один із варіантів розвитку цього проєкту, я бачу можливість з часом його зробити максимально розповсюдженим не тільки в Києві, да, можливо, десь хтось на якийсь регіон хоче це зробити, тому кому завтра буде цікаво, будь ласка, приходьте, я розкажу, що покроково буде в цьому проєкті. Дякуємо своєму керівництву, вона мене підтримала. І скажемо так, будемо разом робити медицину України. Дякую вам.